Зробила зачіску та манікюр, а потім здала майстра поліцейським. В Ізмаїлі жінка поскаржилася правоохоронцям на салон краси через порушення карантину одразу після наданих їй послуг. Суд оштрафував майстра на 17 тисяч гривень. Як повідомляє обвинувачена, вона надавала послуги тільки працівникам салону. Проте своєї провини не заперечує. Але в постанові йдеться, що до справи долучено фотографії, згідно з якими вхідні двері перукарні відкриті, а людям надаються різні послуги.